Вітаю на каналі «Сім Нацсвята». З вами я, Марина Полончак. Сьогодні 18 жовтня і іменинниця сьогодні Молнар Катерина. Вітання полинуть до Праги і дорогу донечку з 28-м днем народження вітає любляча матуся, брат Ваня та сестра Галина з сім'єю з Бельгії. Мила моя донечко, ми всією родиною вітаємо тебе з твоїм днем і бажаємо тобі ясного і безхмарного майбутнього. Нехай життя твоє буде наповнене приємними подіями, хай поруч будуть тільки добрі люди, а щасливі моменти будуть у кожному дні. Будь успішна, будь така ж красива, будь усміхнена і задоволена своїм життям. А головне, будь здоровенька. І нехай усе, що ти задумаєш, про що мрієш, усе обов'язково збувається. Хай чудовий настрій, оптимізм надають тобі натхнення на усі твої справи. І не буде в житті жодного місця розчаруванням та проблемам. Бо все легко вирішувати в житті, коли ти маєш найголовніше – любов родини, підтримку твоєї сім'ї. Будь щаслива, наша дорога дівчинко, і пам'ятай завжди, що ми всі тебе дуже сильно любимо, кажуть ваші рідні, і з любов'ю дарують вам пісенний сюрприз. Навколо друзів зібралось багато, сльозинкою щастя скотилось під вій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. Таке довгожданне для кожного свято, нарешті настав день народження твій. І я бажаю цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться, в колі друзів у морі пісень, усе задумане здійсниться. День народження, радісну мить, хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. І я бажаю цей радісний день, нехай вино кришталево.